Напередодні останнього дзвонику випускних та Дня захисту дітей представники охоронної агенції «Бастіон Сервіс» завітали до Харківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації «Гармонія» з подарунками та солодощами. Діти та колектив закладу зраділи приїзду гостей. Мета – зробити дітей хоч трошки щасливішим. Охоронне агентство «Бастіон Сервіс», яке осуществляє охрану і безпечність жителів Харкова і Харківської області, пришла поздравить центр «Гармония» и пожелать им, чтобы они улыбались побольше, здоровья, чтобы развивались. Слова особливої поваги та вдячності висловлюють працівники центру людям, які піклуються про дітей, що опинилися у важких життєвих обставинах. Спасибо огромное охранному агентству «Бастион» за то, что они сегодня поздравили наших деток, которые очень нуждаются во внимании таких людей. Очень нуждаются просто в друзьях, которые будут к ним приходить в гости, будут с ними общаться. Люди, которые достигли чего-то в жизни, наверное, понимают, что такое детство и сейчас трудное время. Очень важно иметь друзей. Діти – наше майбутнє. Це знають всі. Та, на жаль, саме вони часто більше страждають від байдужості дорослих. У кожного є можливість показати дітям, що вони потрібні нам. Потрібні здоровими, розумними, сильними і щасливими. Ціль мероприятия – чуть-чуть скрасити будні дітей-сирот. І не обов'язково це має бути приурочено до Дню защиты дітей, випускному і так далі. Можна це робити постійно, треба бути добрее друг другу, добрее к дітям, допомагати. И это все ради детской улыбки, потому что за детской улыбкой наше будущее. Давайте как бы помогать друг другу и любить наших детей. В честь Дня защиты детей от лица всей компании «Бастион Сервис» хотим поздравить детишек. Пожелать им крепкого здоровья, счастья, оценок хороших, улыбок, радости побольше. І всього-всього самого найлучшого, від чистого серця. Не будьте байдужими до долі дітей. Прийміть участь у їх житті вже сьогодні.